Пане Максиме, сьогодні досить тривожні новини лунають, зокрема, і від пана Віталія Барабаша, який повідомляє, що від 6 ранку ворог нещадно просто криє Авдіївку фактично всім. Із градів, артилерія, що летить, все підряд. І ракети. Розкажіть про ситуацію станом на сьогодні, що відбувається загалом по Авдіївському напрямку. По Авдіївському напрямку ситуація надзвичайно гостра. Ворог дійсно почав певні наступальні дії, серйозні наступальні дії. Ми з вами вже давно співпрацюємо, і за цей період це одна з найбільших або найбільша масована атака на Авдіївському напрямку. Є бажання ворога оточити його. Те, що можна оголосити, я можу сказати, що одиниць техніки – це найбільша кількість одиниць техніки, яка йшла на цей напрямок. Живої сили також, хочу сказати, задіяна не одна москальська бригада. В цьому штурмі задіяні всі наявні засоби москальські щодо ФСЗВ, арти, авіація широко використовується. Ворог провів чути? Так, пане Максиме, чую вас. Чую. Перед початком штурмових дій ворог дійсно провів, так як вам доповів, чи як сказав пан голова Віталій Степанович, дійсно були проведені величезні кількість обстрілів всіх наявних засобів для того, щоб, можливо, подавити всі вогневі точки і певний моральний якийсь там, можливо, стимул захисників. На даний момент я не можу так збоку, це буде визначати керівництво, але можу сказати, що, на мою думку, план ворога не вдався. Йому не вдалося з цією величезною кількістю живої сили і техніки досягнути навіть перших пунктів свого плану. Ворог поніс достатньо серйозні втрати, як в техніці. Особливо це вимірюється десятками одиниць техніки. Вона або знищена повністю або пошкоджена, або... Чути, так? Та, пане Максиме, я чую вас. Да. Ви, можливо, може, ви чуєте самі себе, також є зворотній вам зв'язок, але я вас прекрасно чую і навіть боюся перебити, бо речі ви розказуєте страшні. Ну, в першу чергу, не страшні, а героїчні, бо, тому що саме така спроба наступу від ворога наткнулася на героїчну оборону наших сил оборони, на їхню важку працю і на достатньо серйозну відповідь. Ми розуміємо, що це тільки перша хвиля, будуть наступні, але я думаю, що наступні хвилі будуть так само погашені, як і ця сьогоднішня. Все інше, я думаю, буде казати офіційні прес-служби і робити якихось голосних заяв перед ними я не можу. Розумію, єдине, прекрасно, що можу сказати, що дійсно дуже серйозно і так місто було побито і до сьогодні, але сьогодні місто ще більше постраждало, також дуже серйозно постраждали певні громади, які знаходяться, тобто мається на увазі села, те саме Очеретино сьогодні було спалено залізничний вокзал, тому що ми знаходимося приблизно на одній лінії фронту. І саме в цьому наступі москальському також постраждало дуже багато, скажімо так, інших громад, які стоять їх на шляху. Пане Максиме, я запитаю, якщо зможете, дайте відповідь, а хто сьогодні складається, з числа кого складається те угрупування? Ви кажете, суттєво воно збільшилось і велика кількість. Хто зараз намагається здійснити оці штурми? Ну, некоректне питання. Я, правда, вас не чув, але я вам сказав те, що я міг сказати, я сказав. Інше це буде все. Я хочу лише ще раз наголошити, що це силами не одної москальської бригади. Це все москальня, а номери бригад, чи там полків, чи дивізії, це буде до офіційних прес-служб, тільки після їхньої офіційної заяви я зможу ретранслювати цю інформацію.
Пане Максиме, як гадаєте, сьогодні от з'явилося повідомлення про те, що ворог активізувався по всьому, по всій східній лінії фронту на території нашої держави. З чим пов'язана саме зараз така активізація? От коли говорити загалом про те, як відбувається, як іде сьогодні війна в Україні? От чим це зараз можна пояснити? Буду, так би мовити, відповідати за свій напрямок і десь так би це з іншими порівнювати. Накопичення живої сили відбувалося певний період техніки. Це пов'язано з успішною прихованою мобілізацією в Московській Федерації, з успішною примусовою мобілізацією на ТОТ, а також з накопиченням відремонтованої техніки, розконсервованої техніки, нової техніки. Тобто це все підготовка до цих операцій. На мою думку, вона тривала не один місяць. Завдяки нашій розвідці, завдяки їхнім інформаторам, які давно працюють на українську теж розвідку, це було частково чи повністю відоме. Тому, плюс того, наші сили оборони надзвичайно відважно і відповідально готувалися до можливих наступів. Відповідно, ворог має сили для удару, але сили оборони. Колеги, підкажіть, чи є з нами на зв'язку пан Максим? Ще буквально одне запитання встигаємо до кінця ефіру йому поставити. Якщо вдасться поновити з ним зв'язок, безумовно, хочеться ще запитати про те, чи багато цивільних, зокрема в Авдіївці і в тих населених пунктах, які поруч, у тих громадах, які поруч. Ну, власне, що буде відбуватися і в контексті можливої евакуації, якщо там ще є люди, тому що, власне, і пан Барабаш в ЕТР говорив про те, що люди ще, ну, от буквально кілька місяців тому мали розмову, що люди ще були безпосередньо у Авдіївській громаді. Підкажете, колеги, чи є зв'язок? Я нагадаю, що з нами на зв'язку Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону Свободи. Я так розумію, що не вдається нам зараз доєднати його знову до нашого етеру. Ну і очевидно, почули з того, що ситуація достатньо загострилася зараз на Авдіївському напрямку. Тому, ну, власне, не дивно, що можуть бути такі перебої зі зв'язком. Власне, будемо дякувати тоді пану Максиму за те, що він зміг до нас доєднатися. Пане Максиме, є зв'язок, тоді буквально ще на хвилинку. Скажіть, цивільні в Авдіївка і громади, що поруч, є? Є, вони не спішать виїжджати, вони не спішать на евакуацію, хоча що військова адміністрація, що поліція, що інші сили, які для цього призначені, кожен день пропонують, так би мовити, просять. Впрашують цих людей виїхати, тому люди є, і активність виїздів не є такою, яку ми очікували в зв'язку з там зимою, ну, з підходженням зими. Ми розуміємо, що ніяких там благ цивілізації не буде в Авдіївці, як і того року, і зима для цих людей ще буде складніша. А враховуючи це загострення, ми очікуємо, що все-таки люди будуть виїжджати. Але це з цим, звичайно, опікується начальник військової адміністрації, сама військова адміністрація Авдіївки, вони саме полагають точно інформацію на рахунок цивільних. Але цивільні є. Спасибі вам величезне за те, що доєдналися, і за те, що робите. Подяка. Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.